Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 3 нові випадки COVID-19. Коронавірусну інфекцію лабораторно підтвердили у 2 мешканців Новомосковського району та 1 дніпрянина. У той же час подолали недугу ще 55 жителів області, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні в Україні понад 20 тисяч випадків COVID-19, із них 859 на Дніпропетровщині. Одужали 176 жителів регіону. Але попри невелику кількість нових захворілих на COVID-19, Дніпропетровщина поки не готова до послаблення карантину. Про це свідчать дані, опубліковані на сайті Міністерства охорони здоров'я. Наша область серед 11 територій, які не відповідають критеріям МОЗ, а значить, не дозволяється поетапно знімати карантинні обмеження. Крім Дніпропетровської, йдеться також про Волинську, Донецьку, Луганську, Миколаївську, Полтавську, Рівненську, Хмельницьку, Чернівецьку, Закарпатську та Київську області. У цих регіонах велика кількість інфікованих, висока завантаженість ліжко-місць у лікарнях і низьке охоплення населення тестуванням. Якщо говорити про пом'якшення, які вступають в дію вже сьогоднішнього дня, в тих регіонах, де це дозволено згідно показників, то це перш за все відновлюється робота громадського транспорту, відновлюється робота в тому числі при міського транспорту, внутрішньообласного. Відновлюється, дозволено проведення всіх релігійних заходів, при тому з розрахунку, що одна людина на 10 квадратних метрів. Також відновлюється робота готелів, але з певними обмеженнями, без функціонування ресторанів. Медичне диво. У Дніпрі провели унікальну операцію 13-річному хлопчику з Нікополя. Хірурги кажуть, двосторонній перелом обох стегнових кісток у підлітка – рідкісний випадок не тільки для України. У світовій медичній літературі описані лише декілька аналогічних історій. Як пройшла операція та наскільки тривалою буде реабілітація юного пацієнта – далі у сюжеті. 13-річний Андрій з Нікополя народився із вродженими неврологічними вадами, але до Дніпровської лікарні потрапив через інші проблеми. Одного дня хлопець сидів у позі лотосу і в нього раптово стався епілептичний напад. Його наслідки були непередбачуваними. Ми одразу думали, у нас просто вивихи та забедрені. А потім, коли в Нікополі зробили знімки, як побачили, це все обалділи. Ну, реально, я же говорю, ортопед сюда сразу позвонил, объяснил ситуацию, вот такой ребенок тяжелый. Вот. И сразу мы собираться начали, и на следующий день с утра мы поехали. Лікарі Дніпропетровського спеціалізованого центру матері дитини імені Руднєва, куди доправили пацієнта, були вражені. Медики кажуть, отримані хлопчиком травми, двосторонній перелом 2 шийок стегнових кісток – унікальний випадок у сучасній хірургії. В даному випадку видно перелом верхньої третини обох бедрених костей, які фіксовані, тобто проведена відкрита репозиція, тобто відкрите вправлення і фіксація даних переломів современными LCP-пластинами. Уникальность данного повреждения состоит именно в том, что у детей двусторонние переломы в верхней трети шейки бедра происходят крайне-крайне редко. Хлопчика прооперували, використовуючи найсучасніші методики. Операція тривала 3,5 години. Від хвилювання і радості, що все пройшло успішно, рідні юного пацієнта не можуть стримати сліз. Я взагалі була шокована. Боль такая, что не передать словами. Извините, пожалуйста. Я очень его люблю, очень сильно переживала за него. Это мой любимый брат. Плакала 3 ночи подряд. Но, слава Богу, все хорошо. Произошла у нас такая ситуация. Действительно, нас направили в эту больницу. Мы очень рады, что мы сюда попали. Большое спасибо коллективу больницы. Очень слаженный. Весь персонал, у меня нет слов. Зазвичай, говорять лікарі, такі ушкодження лікують тривалим витягуванням скелета. А потім пацієнт ще 2-3 місяці змушений перебувати у гіпсі. Однак новітні технології дозволили уникнути такого тривалого процесу одужання. Андрій же вдома, і йому знадобиться лише реабілітація, щоб знов самостійно ходити.
В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Серйозна аварія на проспекті Поля у Дніпрі. Там зіткнулися дві автівки. ДТП сталося вранці о 10-й. Опель виїхав на перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Водій Тойота не встиг зреагувати і протаранив Опель. За попередньою інформацією, постраждали кермувальники обох машин. Їх ушпиталили. На місці автотрощі працюють слідчі, з'ясовують причини дорожньо-транспортної пригоди. Наркотики на городі. Понад 100 кущів конопель виростив на власній присадибній ділянці мешканець Апостолівського району. Правоохоронці кажуть, власник дбайливо доглядав за плантацією, поливав і полов. Поліція вилучила коноплі, а також паперові згортки з висушеною і подрібненою речовиною. Все направили на експертизу. Наркоділку загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Наркобізнесменку виявили і в Царичанському районі. Поліцейські затримали жінку, яка продавала наркотики односельчанам. Під час обшуку в її будинку правоохоронці вилучили фасовані узгортки та сліп-пакети коноплі, а також різні ємкості з наркотичною рослиною. Наразі жінці підозрюваній обирають запобіжний захід. Їй загрожує від 4 до 8 років тюрми. 13 вогнеборців та 3 пожежні машини гасили займання в дачному кооперативі в селищі Обухівка Дніпровського району. Пожежа виникла всередині одноповерхового житлового будинку. З кімнат вогонь перекинувся на дах. Рятувальники приборкували полум'я майже 2 години. Загиблих та постраждалих немає, але вогонь знищив домашнє майно, меблі та дерев'яне перекриття покрівлі. А в Покрові ДСНСники ліквідували пожежу на автокрані. Він загорівся на південній об'їзній. Як з'ясувалося, пожежа виникла в силовій установці машини. Вогонь вгамували за 15 хвилин. Гасили його 5 рятувальників. Ані карантинні обмеження, ані дистанційне навчання мистецтву не перепона, довели вихованці школи мистецтв Кам'янського. Протягом 2 місяців вони займалися онлайн, не відкладали на потім і проведення музичних та танцювальних конкурсів. Дипломи й нагороди отримували поштою та в електронному вигляді. Як мистецтво адаптувалося до карантинних реалій та як онлайн-конкурси відкрили нові таланти, з'ясовувала наша Юлія Демченко. Немножко здержаний темп іде. Раз. Пам, вот вспомни, в каком мы начинали с тобой темпе. Пам, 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 пам. И аккорды пошли. Раз, и, два, и. У школі мистецтв Кам'янського – звичайний урок гри на гітарі, планшети, ноутбуки та телефони. Без них тепер ніяк. Дмитро вчить нову мелодію вдома. Викладачка коригує його дистанційно. Звичайно, займатися онлайн складніше, тому що коли ти наочно займаєшся з дитиною, то ти можеш все показати і звук, звичайно, другий – це ж музика. Через динаміки гаджетів гра юних музикантів поширюється в мережі та знаходить і поціновувачів, і критиків. Щойно почався карантин, не вщухають і творчі конкурси. Школа мистецтв Кам'янського також провела такий. Роботи прислали 630 учасників. Для них підготували електронні дипломи, брав участь у конкурсі і Дмитро. Конкурси дистанційні теж були різні. Більш були і професійні конкурси, і конкурси, які, я так називаю, для підняття настрою. Організатори казали, що вони існують для того, щоб дитина, знаходячись вдома, в ізоляції, не падала духом. А от у Андрія в розпалі підготовка до онлайн-конкурсу, організованого угорським гітаристом-віртуозом Ференцем Бернатом. Хлопець вже 9 років опановує гру на гітарі. Вже незабаром його навички зможе оцінити відомий маестро. В даному випадку я буду грати баладу українську «Рідна мати моя». Викладачі контролюють процес підготовки. Репетиція дистанційно. Андрюшенька, рідна мати моя, ти должен іграти мелодію так, як будто ти обращаєшся к своїй мамі. Обращаєшся з любов'ю. На онлайн-конкурс Андрій, як і інші учасники, відправить відеозапис своєї гри. Головне, аби відео було якісне. Його перегляне журі та винесе вердикт. Нагороди надішлють поштою. Треба правильно посадити дитину, правильно її зняти, відео,
щоб там воно було ціле, не обрізане. У школі мистецтв, кажуть, під час карантину лише збирають нагороди. У дистанційних конкурсах охоче беруть участь діти, які через фінансові обмеження не могли поїхати до інших міст чи країн. Онлайн-змагання для них відкрили нові перспективи. За цей період, 2 місяці, в нас багато перемог на міжнародних конкурсах, всеукраїнських. Це такі конкурси, як в Чехії проходив він, «Творимо разом». Там наш хлопчик, наш учень, наш випускник зайняв 1-е місце, гітарист наш, піаністи добре себе показали. Нещодавно відбувався конкурс у Львові. Конкурс для піаністів початкових мистецьких навчальних закладів, і ми прийняли там участь. Вокальні танцювальні конкурси онлайн чи наживо для талановитих дітей не має значення. Для них це не випробування, а нові можливості. Численні кубки та дипломи тому підтвердження. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин дивіться на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.